виконали чистий, акуратний аеропорт в Вінсбруку, який був розбитий аеропорт в Голландії. Перше, що вражало, точно це мусеки, це ці квартали, ви там їх бачили, просто тягнуться кілометрами. І літак сідає, і я бачу гори сміття, яке просто перевалює через бетонний паркан. Ви уявляєте, аеропорт, це ж мало бути, не те, що чистота, там мало бути система безпеки і тому подібне. І ось бетонний паркан, і через нього сміття просто перевалюється. Потім наступне, що я бачу, це величезний провал в бетонній стіні, на краю якого сидить чорний хлопець в шортах і дивиться, як літак сідає. Знаєте, який в мене був ступор, це міжнародний аеропорт, а чувак собі то посидить на паркані аеропорту, сідається і дивиться, як сідають літаки. Потім було кладовище літаків, де було старі Ан-26 і так далі. Ось, це теж досить таке, вражало. І, я сидів біля вікна, біля мене ще сидів ще один анголець, і такий, я розумів, більш освічений, бізнесмен. Він так подивився на мене, посміхнувся і сказав «First time in Angola», я кивнув головою і welcome, welcome.